Олександр Станіславович, добрий ранок. Як ваші справи? Пане президенте України, саме на 15 серпня обстановка на сході та півдні держави залишається складною, але контрольованою. Сили оборони продовжують ведення оборонної операції в східній та південній операційних зонах. Основні зусилля зосереджуються на недопущенні просування противника в напрямку Донецька та Покровська, нанесення йому максимальних втрат, створення сприятливих умов для подальших дій. На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створена військову комендатуру, призначена її керівника, призначений генерал-майор Москальов. З початку поточної доби наші війська на окремих напрямках просунулись від 500 метрів до 1,5 кілометрів, відбили три контратаки противника, продовжують ведення наступальних дій. Всього з початку операції на території Курської області наші війська з боями просунулись в кулі оборони противника на 35 кілометрів, взято під контроль 1150 квадратних кілометрів території, 82 населених пункта. В цілому ситуація контрольована, тобто закінчена. Дякую, Олександр.